Привіт, Запоріжжя! На жаль, цього року зима не тішить наш регіон снігом. А залишити хоча б один казковий зимовий спогад хочеться майже кожному мешканцю. Причому бажано не виїжджаючи далеко за межі міста. Сьогодні я зазирну на деякі ковзанки і зроблю ревізію. Ходімо! Перша у світі штучна ковзанка з'явилась у 1876 році в Лондоні. До речі, саме вона допомогла вивести хокей та фігурне катання на новий рівень. Тільки після появи закритих льодових арен, які працювали цілий рік, ці види спорту стали масовими і професійними. Сьогодні ковзанки існують майже в кожному місті. І навіть не по одній, як у Запоріжжі. Ковзанка на площі фестивальній працює вже понад 2 місяці, і тут такі ціни. Дорослий квиток коштує 100 гривень, дитячий та студентський – 80. А якщо ви прийшли перший раз, я рекомендую вам взяти інструктора. Раптом ви заплутаєтесь, де ліва, а де права нога. Зі своїми ковзанами знижка 50%, а якщо ви прийдете з дітьми, помічник фігуриста – 80 гривень. Цінами ознайомилась. Іду за ковзанами. Для зручності ви можете взяти комірку для зберігання речей. Це безкоштовно. Потрібно залишити 50 гривень під заставу. На ковзанці є вибір між фігурними та хокейними ковзанами. І я сьогодні обрала фігурні. Відмінність між ковзанами залишається в тому, що хокейні оберігають власника від травм, ударів і дещо обмежують в русі, а фігурні використовують для виконання маневрів і не обмежують дії на ковзанці. Трошки інструктажу перед катанням. Одягнути зручні речі, в яких вам не шкода падати. Не виїжджати на середину льоду, якщо ви вперше на ковзанці. Рух на льоду здійснюється по колу проти годинникової стрілки. Не кататися на великій швидкості і не створювати перешкоди іншим. З інструкцією я ознайомилась, тож ходімо кружляти. Ковзанка працює з 9 ранку до 12 вечора. Також вказаний графік чищення льоду. Це важливо, щоб не потрапити в чергу і дочекатись свіженького покриття. Ух! Не перший раз я на льду, але поки що страшно. Поруч з ковзанкою є будиночок з напоями та їжею. Якщо ви витратите усі калорії, як я, зможете негайно підкріпитись. Зробимо підсумки. Плюси. Зручний графік роботи та вказані часи перерви. Зі своїми ковзанами знижка 50%. Протягом тижня безлімітне катання. На локації є QR-код з посиланням на профіль ковзанки в соцмережах. Мінуси. Під час свят на ковзанці велика кількість людей. Якщо ви вперше, без інструктора не впоратись. Додатково потрібно платити гроші за помічника фігуриста. Каток нашої ревізії штучний, а якщо правильно казати, синтетичний. Він зроблений з спеціальних плит, на яких можна кататися як взимку, так і влітку. Щодо цін. В робочі дні ціна для дітей – 70 гривень, для дорослих – 80 гривень. У вихідні та свята – 80 та 100. А зі своїми ковзанами можна оплатити лише годину на льоду, і ви отримуєте безліміт. Графік роботи з 11 ранку до 22. Серйозна перевага перед справжнім льодом – не потрібно чекати чистку. Якщо у вас є ковзани і з ними раптом щось сталося не так, ви можете заточити леза саме на цій ковзанці. Правила поведінки на льоду ми вже знаємо, тож іду одразу перевзуватися. А на цій локації я обрала хокейні ковзани. Маленький лайфхак. Щоб нормально їздити на ковзанці, потрібно зробити декілька кругів, щоб леза розігрілися. Я поїхала. Одразу скажу переваги. В хокейних ковзанах зручніше не лише кататись, а й зручно, що відсутня шнурівка. Поруч з ковзанкою є кафе, де ви можете не лише поїсти, а й зігрітись чи охолодитись в спеку. Підсумуємо. Переваги.
Для дітей впродовж тижня з 11 до 5 працює система «Безліміт». Ковзанка працює цілий рік. Незвичайна альтернатива роликам влітку. Свої ковзани можна відремонтувати саме тут. Недоліки. Потрібен деякий час, щоб звикнути до покриття. Як ми бачимо, у запоріжців є декілька варіантів – спробувати справжній лід чи непогану альтернативу. Оля Самохіна, Туризм Запоріжжя. Побачимось!